У Дніпропетровську збунтувались підприємці. Кілька сотень власників МАФів сьогодні мітингували під стінами мерії. Кажуть, чиновники вибірково зносять кіоски. Більше того, декому дозволяють встановлювати їх на клумбах. Що відповіли можновладці, чула Поліна Вегера. Валентин Мельник – власник трьох мафів. Розповідає, вони стояли у нього ще з 98-го року. Нещодавно один з кіосків знесли. Чому – підприємець не розуміє. Ніхто нічого, ні о чому не предупреждав. Було, сусіди позвонили, що мій кіоск демонтований. Я приїхав, ну, працівники поліції мене не давали можливості препятствовать демонтажу кіоска. Таких, як Валентин, тут кілька десятків. Хазяї мафів кажуть, їхню приватну власність зносять незаконно. І нас удалили, не просто його демонтировали, його просто розібрали, порізали на куски. Ви представляєте, ми краптели над ним, їздили, встановлювали, ходили там. Ми за ним, він снився нам, розумієте? І тут нас просто його взяли і уничтожили. Це повна безвласть, це повне беззаконня. Підприємці вимагають від влади створити єдині правила роботи для всіх власників кіосків. Ми хочемо працювати, хочемо платити за гроші державі. А вмісто цього Горсовет намагається створити з нас якийсь міф о якихось злобних нарушителях закону. Ми закон не нарушаємо. Нарушає закон Горсовет. Натомість директор департаменту торгівлі і реклами Руслан Мороз каже, демонтують лише ті мафи, які стоять незаконно і заважають городянам. Ми зараз не вбираємо повально ці кіоски. Ми вбираємо, ну, от сили одну треть кіосків, а на самом деле, наверное, навіть одну четверть. От. Тільки ті кіоски, які абсолютно нарушаються правила, то стоять на перекрестках, на пішоходах, переходах. Це проспект Петровського, нині Мазепи. Тут мафи намагалися встановити прямо на клумбі. Та завадили місцеві. Почувши, що їде телебачення, кіоскери забрали споруди та поїхали. Люди кажуть, це вже не перша спроба. Це вже третій раз вони намагаються сюди встановити свій кіоск. Люди близлежащих домів, в тому числі проспект Петровського 45, ну і інших домів, категорично проти. Чому? Тому що, во-первых, на газоні, на бомбу і божище, там йде комунікації. І кроме этого, закрывает обзор. Они не предоставили ни документы, ничего не сказали. Есть разрешение и все. У головному архітектурно-планувальному управлінні кажуть, паспорт прив'язки на кіоски за цією адресою не видавали. Не дозволяли їх встановлення і у міськраді, каже Руслан Мороз. А ще обіцяє підприємцям розробити концепцію розміщення мафів. Кіоски перенесуть з центральних вулиць до спальних районів. Поліна Вегера, Іван Біленко, Анастасія Галкіна. Деталі.